Олег Ляшко, Радикальна партія. Медицини в Україні немає. Це знає кожен українець, який, не дай Бог, ходив до лікарні. Якщо в тебе немає грошей, лягай, помирай. Якщо в тебе з'явилась хвороба, для того, щоб отримати допомогу, ти повинен винести останнє з хати. Тому не треба тут 26 років прочитати, що медицина гине. Вона давно загинула. Якби ви лікувалися і робили пластичні операції не по Шаріте німецьких, а в українських сільських районних клініках, то ви б це знали, що в Україні медицини немає. А в людей лікуватися за кордоном нема стільки грошей, як у вас, бо вони стільки не накрали і в офшори ті гроші не виводили. Тому є очевидний факт, що робити? Або залишити так, як є, або якщо є хоча б один із мільйона шанс змінити і дати можливість українцям довше жити і отримувати цю допомогу, як я мав би поступити як лідер? Не як політикан, який 26 років дуре людей, не як брехун-популіст, а лідер, за якого голосують мільйони, тому що вони розраховують, що я зроблю щось їм краще. От поставте себе, кожен із українців, хто мене чує, поставте себе на моє місце. На одних вагах не міняти нічого. Хай далі помирають, хай далі не отримують люди допомоги, без грошей, без усього іншого. А на других вагах один шанс із мільйона, один шанс із 10 мільйонів. Я вибираю другі ваги. Якщо цей один шанс із мільйона дасть можливість українцям отримати достойну медичну допомогу, я за це голосую. Саме тому особисто я голосував за цю медреформу. Я не знаю, як зробив уряд, бо імплементація закону – це їхня відповідальність. Але на вимогу нашої фракції в законі записали заборону на закриття лікарняних закладів і скорочення медичних працівників для того, щоб жертвами цієї реформи не стали лікарі і українці. Якщо є шанс, змінити його. Дякуємо. Будь ласка, від "Самопомочі" Роман Олександр Данченко. Просимо.